Відвідав невеличку лекцію Павла Гудімова. Це український музикант, гітарист, колекціонер мистецтва та арт-менеджер. Він розказував про мистецтво в Україні, про колекціонування, про ціноутворення. Якщо ця тема вам цікава, то продовжуйте дивитись. У мене є така купюра, наприклад. Я знаю, що тисячі людей, в яких є така купюра. А ось сторінка з апетки. Дарбута. Подивіться, як він промальовував цікаво. Так, він був під великим впливом російського такого угрупування мір іскусства. Але він віднайшов себе, віднайшов собі цю ідентичність і зробив цю ідентичність достоянням всієї України. Саме основні національні символи – це від нього. Друзі, дуже важливе повідомлення. Попрошу вас підтримати наші Збройні Сили України. Збір буде в описі до цього відео на евакуацію поранених. Дуже дякую всім нашим військовим. Не забувайте, будь ласка, донатити та підтримувати. Актуальні збори завжди в моїх відео або в описі, або в перших коментарях. І слава Україні, друзі! Дуже дякую вам за сьогоднішній виступ, дуже цікаво було. Перше питання, як ви прийшли до того, що ви колекціонуєте, збираєте такі картини? Чи ви давно займаєтесь цим? Я можу сказати, то, що там я показував на презентації, їх вже зібрати неможливо в більшості випадків, тому що це є достатньо цінні речі. Але я збираю мистецтво і збираю його достатньо давно. Я почав це з 2000 року. Це співпало з тим моментом, коли я вирішив організовувати виставки. Я подивився, наскільки в Україні круте сучасне мистецтво, і подумав, а чому би не мати спочатку декілька творів, потім декілька десятків творів, потім декілька сотень творів, а потім я вирішив, що пора вже збирати стільки, щоб можна було пізніше це все передати в якийсь класний музей або на базі цієї колекції відкрити музей сучасного мистецтва. Ну, не знаю, як свій, я б хотів, щоб це був музей більше, ніж свій. Я б хотів об'єднати багатьох, можливо, колекціонерів і створити щось особливе. Ага, добре. А як ви зараз відносно до того, що мистецтво по ціні дуже падає, і люди його не купують, картини дешевішують. Можна купити на аукціонах на українських дуже класні роботи, недорого. Там, це дивлячись, які ви роботи за час війни, деяке мистецтво дуже серйозно українських мистецтв підросло. Ну, за 100, 200, 300 доларів можна купити 60-х років якихось авторів з високим рейтингом. Чому так? Це тиражні роботи в більшості випадків, або не прин. Посилання на картини, які я купую для себе в колекцію або для перепродажу, я залишу у описі. Це на сайті Violity, ви можете подивитися там різних художників. Ви можете брати як на перепродаж якісь роботи, так і просто в свою колекцію для себе додому або на подарунок. Я вважаю, що картин не буває схожих. Кожна картина, вона унікальна, і тим самим ціна її тільки зростає. Тому, як інструмент інвестицій, це доволі цікаво. Посиланчика буде в описі до цього відео. Продовжуємо. І коли ми говоримо про ціноутворення, зараз іноді в Україні ніколи не були високі ціни. Ви можете купити навіть оригінальну роботу сучасного художника за 400, 500, 600 доларів. Там на папері, звісно, тому що, але це вже класика, розумієте? Але коли ми говоримо про серйозні програмні роботи, ви вже маєте викласти десятки тисяч доларів за ті роботи. Ось таке питання, де от різниця між роботами, які там були написані дуже давно і вони дуже багато коштують, і нове мистецтво, коли людина сама собі каже, ця робота буде коштувати 10 тисяч доларів, просто тому, що вона написана і виставлена в Києві, наприклад, і Кличко там сфоткався на фоні цієї роботи. Тут є момент ціноутворення попсовий і є серйозний. Якщо ми говоримо про старе мистецтво, далеко не все старе мистецтво коштує дорого. Ми говоримо про серйозних майстрів, про дуже важливі етапи, і професійні майстри або якісь історичні етапи дуже серйозні. Коли ми говоримо про старе мистецтво, воно є так само дешеве і не дуже якісне. Коли ми говоримо про сучасне мистецтво і сам момент ціноутворення, то треба підходити до того серйозно, аналітично. Бо ви говорите взагалі, і це воно взагалі таке виглядає. Кожен художник з серйозним творчим доробком, серйозним творчим доробком, і художник, який просто піариться,
може коштувати, знаєте, різні гроші, але по факту одне виживе в історії, а інше не виживе в історії. І останнє питання з приводу, зараз люди, молодь, краще витратити $1000 на айфон новий, ніж купити собі якусь картину українського художника. Як ви думаєте, в майбутньому чи буде рости цінність для молоді, для людей, саме мистецтва? Я думаю, що після того, як відкриється там музей сучасного мистецтва і так далі, для молоді це буде великим імпульсом. Можливо, вони вже не будуть такою для молоді, але імпульс колекціонування в більшості випадків іде, напевно, після 23-25 років, коли люди отримують вже перші нормальні якісь статки, якісь гроші. І тоді вони думають про те, що вони могли би собі, наприклад, в побуті придбати щось класне мистецьке. І тут вони починають трошки цікавитися, а що таке нормальне мистецтво. Вони читають книжки, вони ходять на виставки, і вони вже роблять якісь перші свої покупки. Але в цілому пік колекціонування приходиться на після 30 років. І з чого почати? От, що ви можете порадити підписникам, хто буде дивитися? Звичайно, ходити в музеї і галереї з високим рейтингом музеї і галереї. Далі купити класну полочку, зробити собі мистецтво, особливо по сучасному мистецтву. Трошки почати читати і після того тільки робити якісь свої перші придбання. А просто іноді в інтернеті купити якусь фігню, тому що вона вам подобається. Це означає, що ви просто витратили гроші. Просто так. Просто так. Супер, дуже дякую. І хочеться, друзі, попросити вас підписатись на мій канал. І зараз я покажу вам фрагменти з моєї поїздки в Київ, коли я зустрівся. Це Константин Шаповалов. Я купив для себе в колекцію декілька його робот. Хто давно дивиться мій канал, той бачив, які дуже красиві роботи я купував. Давайте покажу випуск, як я заходив до нього в гості. Це було пару років тому. Мастерская художника. Как она выглядит на самом деле? Это работа у меня в каталоге. Это кто? Шапуненко. О, Алексей Шапуненко. Двойка, рейтинг международный. Это топовый у нас художник. В десятку входит лучших художников Украины советского периода. Mm-hmm. Просто легко, скажем так. Ага, а это работа, да, была. А это чья? Дзюбан. Народный художник Украины Иван Дзюбан. 85-й год. А что написано? Такая легкая, это акварель, что ли? Акварель, да, акварель, да, акварель. Такие большие акварели я, кстати, не видел. Вот, прям... вот в том-то и дело. Ага. В том-то и Чигадар, 67-й год. Чигадар. Ну, кстати, да, он стоит на торгах. Периодически там Чигадар. И вот Дзюбан тоже. Вот это с этого аукциона, который был. Вот там несколько ага. Вот осталось. Вот Дзюбан 88-й, тоже подпись. Это, коровки это... по сути называются. Ага, я смотрю, так обычно, немножко размыто. Да. Обычно ну, сдалека да, ее повесить да. Где-то, да. И... Ну и плюс, конечно, масло более четче. Ну да, там и рельефнее, мне кажется. А да? Здесь акварель, она более такая. А размыта. В чем особенность именно акварели? Дома можно размещать где угодно. Угу. То есть у меня тоже Дзюбана в коллекции. Но акварель же еще, наверное, нужно какое-нибудь стекло, потому что все-таки она... Нет, зачем? Насколько... На маленькие работы ставят стекло, но я против этого, потому ага. Что стекло... Бликует, наверное. Бликует, раз. Стекло немножко прижимает цвета, ага. Немножечко, то есть... Все равно через стекло ты смотришь не так, как на работу без него. Ну, живая работа все равно чуть-чуть. Но меньше. Глубина, мне кажется, больше у вот тех красок. Или у акварели тоже бывает? Нет, у да? Акварели могут быть и глубина тоже. Ну, посмотреть вот ту работу, ну там вообще там все. Вот здесь все, прям, а здесь чувствуется какая-то перспектива. Окей, то, что да, вы поэтому... в книге своей описывали, да, что вот есть у нас горизонт, перспектива, крупный да, план, да. Какой-то у нас крупный план. Средний. Дальний план, дальний первый, тут... дальний второй, средний план, ближний план первый. Mm-hmm. Ближний, второй, ну короче там. Ну здесь получается мы видим там крупный план наш или вот это вот оно. Передний это там план, да. Передний план там, там потом крупно средний и там дальний, да? Да, там, да, там, да. Может, я прям так на камере оно даже показывается очень красиво. И, да, и, да. И легкая такая легкая рама она добавляет, мне кажется, даже в стоимости, когда хорошо подобрано. Ну пусть, конечно. Пусть, а это что тоже вот остался он, с, mm-hmm. он остался с не куплен. А кто художник? Роман Сельский. А какого года это? О, это старые работы где-то 70-х. 70-х, ну а 60-х, подпись 60-х. Такая ПС, да, или РС? РС, Роман Сельский, да, но он обычно так подписывался. Угу. Какое-то время. А потом... сколько стоит такая картина? Вот, например, $600. $600, и что это на ней показано, вот как это понять? Авангард. Авангардист. Да, авангард тут может...
Каждый видит свое. Смесь, да. Каждый видит свои краски. Кому-то это ярко, кому-то это прям мрачно, кому-то как, да? Да. Слушайте, интересно. А это какой стиль? Это Севастьяно. Ну, это классика, это реализм. Севастьяно. Облака, конечно, вот я сейчас смотрю, как она передается в цвете, очень круто, мне нравится, как да, облака переходят. Ну и вот Севастьяно тоже, это работа очень классная. Да. А сколько работа по гаш-шансе? Ну такая будет, $300 будет стоить, не меньше. Ну это уже после аукциона я отдаю, на аукционе она была 350. А сзади такая знакомая работа, это? Это ж Крихатский 40-й год. Ага. То, что я то, что делал, кажется... видео, то, что я видел. Да, я думаю, откуда я знаю? Мне кажется, я видел видео как раз. 40-й год Крихатский. Что-то из новинок есть у вас тут, что для себя приобретали? Айвазовский? Ну, Айвазовского нет у меня, ну, я не знаю, из новинок. Из новинок. Ну, хотя тут много чего за 2 года, мне кажется, поменял. Мне сейчас очень сложно так. Ну, допустим, вот могу показать то, что будет. А, вот эту с немцами работу, я не знаю, видел ты на канале у него? Ага, ух ты, нет, не видел. 43-й год. Это карандаш и что это? Это карандаш, графика. Это Гиммлеру было поручено Гитлером сделать во время войны, отослать на фронт корреспондентов, журналистов, художников, чтобы они прямо с поля боя делали там зарисовки. И это прямо с поля боя зарисовка сделана в 43-м году. Куплена в Берлине, в букинистическом магазине. Целая папка таких работ. Нет, это человек покупал. Там были портреты всяких там офицеров, солдатов. Ну, мне портреты офицеров, солдатов были неинтересны, а вот эту работу я у него... Но она какая-то в динамике, то есть есть какой-то прям динамика, есть какой-то... То есть это с поля боя. Представляешь, 43-й год с поля боя. Фиксация. Я думаю, что это серьезно. Да. Я сделал даже себе несколько таких цветных. Думаю, если кому-то понадобится, то я продам. Цветных дел. Фотоксерокс, да. Да, да. Такие. Ну да, это же тем более уникально. Их в интернете не скачать, конечно, такие картинки. Конечно. Это серьезная вещь. Вот, допустим, есть цинкография у меня. Я буду делать еще обзор. Обзор, да, вот. Ух ты. Филипп Малявин, 1905 год. Угу. Вот его подпись, 1905 год. Угу. Этюд картины «Вихрь» и его года жизни и год смерти, 1869-1941. Ага. Вот, 71 год. Вот и такая вот работа. Она сделана чем? Вот, русский музей, вот есть штемпель русского музея. Вот, это графика. Карандаш, это и тут карандаш, уголь. Уголь. Это углем добывалось. Да. Вот, то есть вот это вот я буду делать обзор. Сколько стоит такие? Работа? Не знаю, даже. Только аукцион определяет. Да, это очень сложно. Это, ну я не знаю, это, наверное, десятки тысяч долларов. Ну, конечно, класс иметь такую в коллекции. Вот, да, так что, ну вот из такого свежего, скажем. Ну, это мне очень случайно, скажем, попадаются мне такие работы, потому что на рынке такого нету, чтобы она валялась где-то или там, просто зашел и купил. Ну, короче, класс. Коллекция художника начинается с 3 картин. Это музейный подход. У меня музеи просят 3 работы оставьте. Я говорю, почему не 2? Они говорят, вы хотите, чтобы у вас в нашем музее ваша была коллекция? Конечно, хочу. Они говорят, так начинается с 3.